Доброго дня, з вами знову канадський Марк. І подивіться, що ззаду мене є. Ззаду мене просто неймовірний краєвид. І ми зараз знаходимося в дуже престижному районі в місті Едмонтон, Альберта. В країні Канада, звичайно, ви вже то знаєте. Але хотів вам ще раз про то нагадати. І це зараз є заморожений такий ставок. І ці ставки літом дуже гарно виглядають, бо тут багато дуже качок різних, і гус прилітає. І вони собі тут живуть, і тут навіть бобри є. Представляєте? Дуже прикольна така штука. Там є квартири, бо ці квартири дуже дорогі. Десь буквально коштують біля від 150 тисяч до 250 тисяч. Залежно, скільки там кімнат і скільки там всього цікаво. Поїхали, вам дещо ще покажу. Це є один з найдорожчих районів в місті Едмонтоні. І всі ці хати, що навколо цього ставка, коштують набагато дорожче, ніж ті хати, які я вам покажу пізніше в цьому відео, які знаходяться трошки глибше в цьому районі. Вони мають такий, бачите, просторий і гарний вигляд, особливо літом, це просто прекрасний вигляд. І тут дуже гарно жити, і ми зараз знаходимося фактично в парку. Ми навколо можемо тако гуляти і собі подивитися трошки на хати, так що ходімо, не витрачаємо більше часу. Вас, напевно, цікавить, скільки ж коштують тут квартири або хати. Ну, квартири я вам вже сказав приблизно. Хати тут коштують десь, можуть дійти до 500 000-600 000 за хату. В принципі, в нас навіть і не в престижних районах можуть коштувати такі хати, залежно від величини хати. Але переважно хати, які є перед ставками або перед якимось озерами, або мають якийсь такий вигляд, знаєте, з вікна, де, як, наприклад, оце, що повністю все відкрито і немає ніяких хатів перед вами, коштує дуже і дуже великі гроші. Колись тут були такі військові бараки, тобто тут колись було таке військове містечко, і повірите чи ні, тут воно було тільки з одного боку, тобто в загальному ця вся площа була повністю в лісі, в рослинах і в різному такому. Дуже дичина тут була величезна. Тут навіть колись олені ходили. Коли я сюди приїхав в 2005 році, то я ще сюди ходив як в ліс. Тут були і гриби, і олені ходили, і це важко повірити. Подивіться, де ми зараз знаходимося. Ми знаходимося в такому прекрасному місці, де колись олені просто бігали, і просто дичина була всюди. Тепер тут все людьми заселено. Цікаво, правда? Подивіться, як тут слизько, і ніхто нічого не посипає. То просто моя нога просто ходить сюди-туди. Можна взяти діти ці ковзани і можна хокей почати грати. Давайте пройдемося ще трошки. Я вам трошки ще більше покажу, бо це ніби як центр цього району. Я ще хочу вам показати магазини. Тут є повністю такі магазинчики цікаві. І ще показати трошки інший бік цього району. Так що ходімо, поїхали зі мною. Хочу, щоб ви звернули увагу на цей особнячок. Виглядає як трьохповерховий особняк, правда? Але насправді, самий перший поверх тут – це є підвал. І він є walk-out basement називається. Тобто ви можете звідти вийти, але насправді це підвал. Тобто це двохповерховий особняк і такий самий, як справа. Справа взагалі-то одноповерховий особняк. Ззаду мене, друзі, це таке називається як таунхаузи. Це дуже ніби комплекс, де ви живете з сусідами, тобто кожен має свій таунхаус, воно ніби як виглядає ніби як ваша хата, але вона приєднана до іншої хати і до іншої, і до іншої. І ви мусите платити такі кондо фі, тобто щомісяця платити за те, щоб сніг там вам розкидали. Ну ви самі розумієте, що я маю на увазі. І ці таунхаузи, вони коштують десь порядка на 100 тисяч, на 150 дешевше, ніж хата. І в деяких навіть ситуаціях навіть набагато дешевше, ніж це, що я вам розказую. І тут дуже цікаво, бо я сам тут міг жити колись, мої батьки колись чуть не купили цей таунхаус, але добре, що не купили, і я вам зараз розкажу чому.
Ну і чому добре, що вони це не купили? Я так вам скажу. Condo fee це не є дуже добре. І бути причіпленими до якихось сусідів або до якоїсь корпорації, яким треба постійно платити гроші, це теж не є варіант. Я дуже-дуже навіть радий, що ми їх не, це не купили, тому що мати свій особнячок або свою хатину набагато краще, набагато зручніше, тому що ви можете собі робити, що ви хочете, і вам ніхто не заважає і не вказує. Саме головне, що не вказує, що робити. Багато з вас просили, щоб я трошки походив по району канадському, як тут люди живуть. Ну і ми зараз от і ходимо. Навколо мене повністю багато різних таких хатів і різного такого цікавого, щоб ви подивились. Ви собі самі подивіться трохи і відчуйте цю різницю. Наприклад, як в нас в Україні, в нас всюди є люди, тут немає людей. Я тут сам ходжу, тільки машини проїжджають, і ніби як хати стоять. І повірте, в хатах повно людей і повно різних ситуацій, але нікого нема на вулиці зовсім. Всі сидять в хатах або сідають в машини і швидко їдуть. Це таке життя в Канаді, в Америці. От зараз хочу вам трошки показати район, як тут все працює і знаходиться. Думаю, вам буде цікавіше трохи подивитися з ракурсу водія або пасажира, як вам краще на це дивитися. От зараз ми повертаємо тут направо, і ви побачите всі ці гаражі, які йдуть від цих таунгаузів, яких я вам показував. Це є на дві машини гараж, і кожна ніби хата має свій гараж такий подвійний. Виїжджаючи з цієї вулички, тепер ми трохи побачимо приватні особнячки, які ви тут б... Тут є їх повно і різні, бачите, на різний смак, на різний вигляд. І в цьому районі дуже спокійно, це такий спальний район, і дуже багато є різних таких декорацій так само, які люди прикрашають свої власні будиночки. А це такий ніби як кальдесак, і тут можна розвернутися, ми зараз тут розвернемося і поїдемо назад. І бачите, тут же хати, між хатами трошки більше місця, і люди мають ніби трошки більше місця, але деякі хати мають і менше місця. Тобто, і тут вже, бачите, з гаражом спереду хати і з гаражом ззаду хати. Зараз ви побачите всі хати, які мають гаражі ззаду. Це така ніби вуличка ззаду хатів, і кожна хатка має свій такий гараж на дві машини. І бачите, люди тільки можуть паркуватися боком, вони не можуть повністю паркуватися ззаду гаража, тому що тоді вони будуть блокувати цю вулицю. І з двох боків є гаражі, і тут така дорога посередині. Тобто дуже така цікава, зовсім по-інакшому все зроблено, ніж в Європі. Кожний власник або власниця відповідають за те, щоб розкидати сніг перед своєю хатою або навколо своєї хати. Для того, щоб люди, які ходять тротуаром, не поскользнулися. І так само треба посипати з такою сіллю, щоб лід фактично танув, тому що якщо щось станеться перед вашою хатою, хтось може поскользнутися, чи зламає собі ногу, чи вивихне собі руку, то вони можуть подати на вас в суд. Також тут дуже таке, як круте, прикольне місце ззаду мене. Це така гора, тут можна фактично їздити на санках кататися або просто дуріти. І тут літом такий величезний парк ніби в цьому місці. І це дуже цікаво, що в такому районі, ви собі подумайте, скільки всього є цікавих таких речей, якими можна зайнятися і куди піти. І особливо навіть зимою і навіть літом. Тобто в любу пору року тут є що робити. Зараз ми під'їжджаємо до частини, в якій знаходяться різні магазинчики, різні бізнеси. І зараз я вам трошки про це розкажу детальніше. Ну, ми приїхали зараз до такий комплекс. Дивіться, отамо ми тільки що були. Ми були прямо отам от. Ходили, вам показував трохи місто. А тут знаходиться ціла алея магазинчиків. Тобто тут можна піти купити собі різні продукти, або піти там такси ваші робити. Тобто тут різні такі бізнеси є. Прямо в такому маленькому, то велике місто, але маленькому містечку ніби, саме по собі. Це містечко називається Грізбах. То такий район дуже професійний і дуже дорогий. І тут навіть є готель, свій готель, ви уявіть собі. Чотиризірковий готель прямо в цьому місці, тому що воно настільки престижне, що зразу люди тут зупиняються. І воно дуже близько біля центру і біля всіх, близько біля всього в загальному. Також тут навіть є бар, потім такий міні-супермаркет,
Потім ще навіть є такі різні речі для тварин, якщо вам щось треба купити. Тобто, фактично, вам навіть не треба з цього містечка нікуди виїжджати, але, звичайно, в цьому міні-маркеті чи супермаркеті ціни шалені, підвищені, тому людям краще виїхати. І то буквально 5-10 хвилин звідси, тут вже величезні, більші супермаркети, тобто це не проблема. Але тут добре, наприклад, для людей, які не водять автомобілями, або для людей, яким треба, наприклад, забігти молоко купити, щоб виїжджати своєю машиною. Ви самі розумієте, що я маю на увазі. Надіюся, вам сподобалось це відео. Трошки холодно сьогодні. Підтримайте мене вподобайкою, будь ласка, бо дуже холодно, трохи змерз. Але я буду тут і вам ці відео створювати, бо показувати різні місця в Едмонтоні і поза Едмонтоном в майбутньому так само. Так що, будь ласка, підписуйтесь, щоб ви не пропускали мої відео. І дякую вам за всю підтримку, дякую за коментарі. Я дуже вас всіх люблю і дякую вам. Щасливо!